У музеї історії Бердичева культурна еліта міста зібралась на допрем'єрний показ фільму «Моє мистецтво» Сергій Танадайчук. Його немає серед нас уже 17 років, але ті, кого вразило своєрідне мистецтво чоловіка, пам'ятають його і досі. Режисер Віталій Сулима – один з таких. 20 років у нього зберігались кадри із Сергієм Танадайчуком. Чоловік розповідає, художник подарував йому картину, яка висить вдома уже 2 десятиліття. Тому, мовляв, настав час використати відеоматеріал і зробити кіно про митця. Унікальність особистості Танадайчука в тому, що він не старався заробляти гроші, а він просто малював, розумієте? Він гроші якісь там отримував на те, щоб підтримати себе для життя, там якусь там одежину купити, якусь там харчі якісь там купити, щоб тільки прожити. В той час треба мати було йому... якийсь такий поклик душі, щоб все відкинути, а тільки малювати картини. Зйомки фільму відбувалися за підтримки Українського культурного фонду. Ним було оголошено тендер-конкурс проєктів на 2019 рік. Зробити творчу заявку, розповідає режисер, було доволі клопітно. Вказуєш і хто, і твою команду, яка тема твого проєкту, пишеш або сценарій, або сценарну заявку, підтверджуєш це якимось матеріалами. Так, потім ти складаєш бюджет по кожній статті розходів. Це є апаратура зйомочна, освітлювальна, звукова апаратура, там автомобілі, люди і так далі. 3 місяці, відведені на повну реалізацію проєкту, минули. І от готовий варіант першими переглядають у Бердичеві. Саме у цьому місці Сергій Танадайчук прожив більшу частину життя. Він працював у таких техніках, як живопис, розпис, витинанки, писанки, пластика, малюнки, вірші, а ще складав казки, придумував витинанки-іграшки. І при цьому все виконував у своєму стилі, який сформував на базі народних традицій терпільської культури, петриківського мистецтва. З першого знайомства з ним я зрозумів, що ця людина не від світу цього. Це якась генетична пам'ять від предків, яка не зникає нікуди, просто вона знаходить людину, яка може це втілити. І саме це втілив Сергій Танадайчук. Ті, хто знав Сергія Танадайчука особисто, стали героями фільму. Люди намагаються у фільмі розкрити митця для глядача як неординарну особистість. Можливо, для когось він видавався диваком, однак залишив по собі не один теплий спогад і визнання серед знаних майстрів пензля. Він убрав у себе всю національну культуру нашого народу. Він себе, звичайно, тут Петриківка, тут все, він вивчався, він перепустив через свою це все душу, але він знайшов свій стиль, свій почерк, і він у нас узнаваємий. Та я завжди шкодую, як це я так з ним розминулася в часі десь, де я жили в одному місті і ніколи не перетнулися наші шляхи. Мені дуже шкода. Зі слів режисера стрічки, фільм трошки схожий на документальне кіно, без внесення змін у життя і творчість героя. Без бердичівлян ми б кіно не зробили, це точно. Вся допомога, вся організація, всіх зйомок, всіх інтерв'ю там, і так далі, це з допомогою ентузіастів бердичівлян. Досі невідома точна кількість картин Сергія Танадайчука. Кажуть, є спогади про тисячі полотен. У музеї історії Бердичева їх є декілька сотен. Режисер фільму не виключає. Можливо, продовжить серію фільмів «Моє мистецтво», але з історіями вже про інших видатних бердичівлян. Керамічні вироби.